Шановні колеги, хотів би почати в першу чергу про резонансне. Як ви знаєте, вчора сталися сутички біля будівництва автозаправки на вулиці Рівуцького. Там, якщо ви маєте інформацію, засоби масової інформації давали звіт, там зламали паркан, трощили заправку, кидали димові шашки, пляшки. І, наскільки відомо, в основному це робили не місцеві мешканці, а молодики, які там були присутні, і яким чином вони там опинились невідомо. Я впевнений в тому, що правоохоронні органи зможуть дати найближчі часи відповідь на це питання. Ми вже тривалий час намагаємось вирішити цей конфлікт в правовій, ще раз хочу зазначити, в правовій площині. Та судячи з того, що там відбувається, не всіх влаштовує самі такий шлях. На жаль, хочу нагадати, я неодноразово зустрічався з ініціативною групою, яка виступає проти цього будівництва, представниками також компанії, що будує заправку, та представниками багатьох політичних сил. За результатами цих зустрічей був напрацьований протокол доручень, за яким було моє доручення призупинити будівельні роботи до проведення будівельно-технічної експертизи та містобудівних умов. Також перевірялася вся документація на будівництво. Щодо спірних питань, постановили вирішити ці питання виключно в судовому порядку. Отримавши результати перевірок експертиз, компанія продовжила будівельні роботи, представники громади звернулись до суду, засідання якого, до речі, декілька разів було просили перенести і, на жаль, не з'являлось на них. Я вважаю таку ситуацію, коли намагаються вирішити конфлікт не згідно з законом, а силовим методом, вкрай неприпустимою. Я переконаний, що правоохоронні органи повинні невідкладно розібратись і з'ясувати, хто там і насправді чим займається. На цю тему я сьогодні зранку спілкувався з прокурором міста Києва, і відповідне доручення було опрацьовано. Зараз я сподіваюся, що на ближчі часи правоохоронні органи зможуть дати також правову оцінку подіям, які відбулись вчора на вулиці Рівуцького. Шановні колеги, у нас багато питань в порядку денному, які вимагають розгляду. І одне з найважливих питань і рішень, винесене на сьогоднішнє засідання, це створення комунального некомерційного підприємства «Київський міський центр крові». Його планується створити за рахунок зліття державного підприємства «Дорожна станція переливання крові Південно-Західної залізниці» та «Київського міського центру крові». Також в порядку денному сьогодні кілька звернень. Пропоную сьогодні звернутися до Верховної Ради, створити законодавчий механізм відповідальності за порушення правил паркування транспортних засобів, посилення такої відповідальності та створення муніципальної паркувальної інспекції. Тому що ситуація з паркуванням – це повний безлад, і у нас нема законних механізмів, на жаль, на сьогоднішній день, для розв'язання цієї проблеми.